Бажаю здоров'я. 16 серпня 2024 рік і у нас огляд бойових подій на Сході. Також ми поговоримо про операцію у Курській області. Кліщівський напрямок. За тиждень лінія фронту там не змінилась. Ворог продовжує постійно відправляти по 5-8 чоловік типу на атаку, але все у них безуспішно. Єдина така була історія, дня 4 назад виїхала БМП прямо у Кліщіївку. Нікого не висаджувала, їхала по цьому населеному пункту, верніше, що з нього залишилось. І наш FPV-дрон успішно його вразив, він там і залишився. То на Кліщівському напрямку тримаємо оборону по максимуму. Часів Яр. Лінія фронту практично не змінилась. Але є нюанс. Я у минулому тижні розповідав, що ми відкинули ворога за канал, там, де район новий. То ворог на цьому тижні знову присутній за каналом. Він там небагато просунувся, там де кілька десятків метрів. Він знову хоче там закріплюватись. Але я розповідав, що це позиційна війна саме у Часовому Яру. То ворога то ми вибиваємо, то він знову заходить, а заходить він постійно. Постійно працюють каби по Часовому Яру, РСЗВ, стволка, міномети, все працює. Також на цьому тижні дуже сильно обстрілюють Константинівку та Краматорськ. Туди прилітають каби, а по Константинівці здебільшого це урагани. І саме така не дуже гарна ситуація у нас залишається на Торецькому напрямку, в місті Нью-Йорк та напрямок Покровський. Ворог там має просування, кожен день потрошку він проходить, він просто зрівнює позиції наші кабами, закидує РСЗВ, мінометами, питається як мінімум знешкодити усі наші опорні пункти, а також він продовжує знищити саме цивільні домівки, усе, що знаходиться під його обстрілом. То важка ситуація, але будуть багато писати, що ось бачите, у нас тут на цьому напрямку ворог проходить дуже сильно, а ми чогось поперлись у Курську область. То давайте зараз розберемося, що ж у нас по Курській операції. Так ось, вже як тиждень у Курській області в Росії проходить наша військова операція. Хтось скаже, чому ми пішли саме на російську територію. Хто мій підписник, і на початку року я робив відео, де розповідав та питав усіх, коли закінчиться війна, при яких умовах. То я казав два таких пункти, які потрібні для того, щоб війна швидко закінчилась. По-перше, це вести бойові дії на території Росії, як це робив Руський легіон, але не так швидко, що там пару днів зайшли, там ДРГ там щось поробили, там свої задачі виконали і відійшли. А постійно вести бойові дії для того, щоб саме в Росії зрозуміли, як ми живемо усі ці роки війни, коли саме загарбником виступає Росія і прийшла на нашу територію, вбиває наших людей, нищить міста, села повністю, то це дуже потрібно було. І другий момент – це коли ми будемо вести вже бойові дії повноцінно на території Росії, то деякі росіяни або і навіть і військові всі зрозуміють, що ця війна не має ніякого сенсу, смислу, і що вони всі обмануті Путіном та пропагандою з телевізора. То, як бачите, перший пункт вже, можна сказати, виконаний, але я гадаю, що на цьому це не зупиниться, але про це трошки далі. Саме проведення військової операції у Курській області показало,
яке відношення саме росіян місцевих до Путіна. Це як мінімум є відео, як вони розповідають, що дійсно він їх і обманув, і кинув, і взагалі нічим не допомагав. А ті, хто зараз виїжджають, то він там їм по $100 дає, такий дуже щедрий такий жест. Тобто він там десятки тисяч доларів дає, хто йде воювати на чужу територію, а тут свої цивільні люди, яким потрібно евакуюватись, то він дає по $100, яким можна там 2 дні поїсти і все, а там робіть, що хочете. Також відношення людей до наших солдатів, які на території Росії, теж ви бачили дуже багато вже відео, це переважно бабусі, дідусі, вони ще навіть розмовляють українською мовою. Плюс всі бачать відношення військових саме до місцевих. Все культурно, все, коли вони проходять, нікого не чіпають з місцевих, немає мародерства, як це в Україні все відбувалося і відбувається, коли росіяни тут заходять у якесь селище. Якщо там і мародерять, то це саме свої росіяни, там, які і чекають, щоб таке увірвати. Навіть, може, той сусід бачить, що той виїхав, думаю, зараз я зайду, що заберу, якщо що, це скажуть, це українці. То ніякого мародерства немає, бо у нас немає потреби просто щось чуже забирати. У нас в своїй країні, в своїх домівках всього достатньо. І унітазів, і будок, і все на світі. То такого ще не було, що ми саме прийшли на територію Росії, вигнали від тіля військових, а саме цивільним є гуманітарна допомога. Є медицина, і ніхто нікому не зашкоджує займатися там бізнесом чи роботою, як всі займались якоюсь роботою, так вони і займаються. Так, це дуже небезпечно, тому що саме російські війська, і вони будуть обстрілювати ці мирні міста, там, де знаходяться наші військові. Так, це буде, але нищити саме російські села і міста будуть саме росіяни, бо ми нічого там не розбиваємо, нічого не взриваємо, тільки військові об'єкти, де знаходяться військові. То усім цивільним раджу, не пускайте просто військових, відганяйте їх від своїх хат подалі, бо якщо вони будуть стояти поряд, все буде навколо знищене, бо це війна. І цю війну, замітьте, не ми почали. Також не просто так я затронув тему відношення росіян до наших солдатів та до свого керівництва і до цієї війни. Коли 3 роки назад війська Росії повномасштабно ввійшли на територію України, то у нас стояли черги у воєнкомат. Просто черги, які не могли просто забезпечити усіх людей зброєю і всім на світі. Тут ми не бачимо, що по всім містам Росії були черги добровольців піти захищати Курську область. Всім насрати. Всі вже зрозуміли, що це фейкова війна, вона закінчиться, а всім жити хочеться. І не треба там яким-то бути героєм для того, щоб все це зрозуміти. А те, що кинули туди срочників, пацанів молодих, там по 18 років, що там вони бачили у житті? Там в казармі там сиділи, там, тренування, ви розумієте, яке там було, можна сказати, ніяке. І коли вони вперше чують, коли куля над макітрою пролітає, чи поряд якийсь взрив, гранати, чи ще щось поміцніше, то зрозуміло, він каже, та нафіг воно мені потрібно. Я хочу жити, я не хочу воювати. Я розумію, що ми напали на Україну,
І не буває так, щоб уся війна йшла на територію України. Воно приходить у дім до того, хто почав цю війну. І те, що вони здаються, це дуже правильне рішення. Ви в будь-якому випадку залишитесь живі, і після війни ви повернетесь у домівки. І я рекомендую усім військовим, по-перше, хто може здатись, здавайтесь великими групами, ротами, батальйонами, здавайтесь або примикайте до нашої армії, добровольчі якісь групи, озброєні, неозброєні. Все це зв'язуйтесь з нашими солдатами, які саме на території Росії працюють. Ви залишитесь живі і повернетесь після війни додому. Війна може закінчитись дуже швидко, якщо саме і військові це зрозуміють і перестануть воювати. Нам не потрібна чужа територія. Ми не збираємось там проводити референдуми чи ще щось фейкові, які щось там розповідали російські пропагандони. Просто уйдіть з нашої землі, війна закінчиться. Не будуть смертей, не будуть руйнувань саме на території Росії. Бо ми захищаємо свою країну. А я хочу вам сказати, що там кажуть, що це у Курській області операція для того, щоб відтягнути війська з України. Ну, по-перше, по Донецькій області ніхто нікуди не виводить. Там вони мають успіх і там просуваються. Їм немає сенсу відводити свої війська. І я на 100% впевнений, що не така сама задача була. Це многоходовочка, це шахи. І просто заходити на територію Росії і не мати у рукаві ще козирів, я думаю, це глупо, то дуже швидко і скоро ви побачите ще операції. Ну, то, що мені чисто хочеться, то хочу, щоб така ж операція була і в Белгородській області, і в Воронежській. І якщо вони не зрозуміють і не вийдуть через Ростовську область, то буде і в Ростовській області. Про Крим я вже мовчу, про той міст. Ну і розумієте, якщо усе ми візьмемо просто в кільце, всі, хто на території України, що це буде? Без постачання, без їжі, без боєприпасів, скільки вони протягнуть. Але я розумію, що для такої операції потрібно дуже багато людей. На жаль, у нас стільки немає. То не треба сидіти у рожевих окулярах і гадати, що війна ось-ось зараз закінчиться, тому що ми тут зараз всіх побідімо. Ні, потрібно працювати, потрібно допомагати армії, солдатам, не тільки ті, хто воюють на території Росії, а ще більше ті, хто на території України. Бо ворог там потрошку просувається, ми його тримаємо і скоро будемо відтісняти. Я прогнозую чисто так своє, що у 20-х числах вересня буде дуже цікава річ. Я гадаю, що це буде переломний момент у війні, але нам не потрібно зупинятись. Ми боронимо нашу Україну і ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.